Вітаю вас! З вами програма «У фокусі подій». І сьогодні ми поговоримо про зелений туризм. Що це за вид відпочинку і чому останнім часом набуває все більшої популярності? В яких районах області поширений та які послуги відпочиваючим надають власники зелених садиб? А також які перспективи на майбутнє має ця галузь? Тож сьогодні до нашої студії завітали люди, які мають безпосереднє відношення до зеленого туризму. Це Віталій Хиля, він директор департаменту інвестиційно-інноваційної політики та зовнішньоекономічних зв'язків. Оксана Колісник, координатор проєкту «Сприяння сільському мікропідприємництву в Україні». Вікторія Лавріненко, господиня навчально-розважального комплексу «Зерноленд». Та Віра Чепурна, господиня гостинної садиби «Кобзарева Колиска». Отже, добрий день вам. Добрий день. І розпочнемо з того, що зелений або сільський аграрний туризм – це насамперед відпочинок у сільській місцевості. Тож, розкажіть нам, будь ласка, як давно він започаткований на Черкащині і в яких, можливо, регіонах найбільше? Ну, от, ви знаєте, Черкащина все-таки має унікальні можливості на території області розвивати всі види туризму, зокрема і сільського зеленого туризму, який останнім часом набуває все більшої популярності. Для України поняття «сільський зелений туризм» – це такий вид діяльності, який започаткував свою діяльність зовсім недавно, хоча відносно недавно, хоча на світі він все-таки більш розвинений і популярніший. В нашій області останнім часом, якщо брати суто математичні показники чи статистичні показники, ми бачимо, що з року в рік поступово кількість зелених садиб вона збільшується. Якщо в 2013 році кількість таких садиб було 32, в 2014-му 34, то на сьогодні в області 42 зелені садиби, які надають послуги для відпочиваючих, для своїх. Якщо говорити, де найбільш популярними такі садиби є, це в першу чергу говоримо про Смілянський район, 8 садиб, Черкаський район, 6 садиб. Але є, можемо так сказати, що є ряд районів Черкаської області, які взагалі не зареєстровані, не працюють такі зелені садиби, що все-таки дає підстави і тим мешканцям, можливо, переосмислити своє бачення на це і розвивати такий вид туризму у себе в тих регіонах, які не представлені зеленими садибами. Ось навіть є така карта, так, розроблена карта, де позначено кількість садиб на території Черкаської області. Ми можемо бачити, що тут зосереджені вони в основному дійсно в Смілянському районі, тобто поблизу саме міста Черкаси, а з одного і з іншого краю області їх менше. А чому так склалося, власне? Ви знаєте, якщо в першу чергу говорити про такі локації туризму на Черкащині, ми можемо сказати, що найбільш популярними це є локація Канівська, Чигиринська, Кам'янська, там Смілянська, наприклад, і Уманська. Але от, зокрема, розвиток зеленого туризму, він більше зосереджений на цій території, де Придніпрова смуга, що де природа, яка тут притаманна, там лісиста місцевість, гориста місцевість, все-таки для відпочиваючих вона більше приваблива. І ми бачимо розвиток найбільш кількісний, да, в цих районах. Знову ж таки, в цих районах, якщо ми говоримо як паралельним таким видом, чи більш трошки різноманітним, і тематичні села, да, які теж близькі до традиційного зеленого туризму, і вони, як на диво, теж більше представлені. Це Чигиринський район, Канівський район, ті, що території біля Дніпра, та територія області, яка віднесена, ну, західна, скажімо так, вона в цьому питанні, да, звичайно, менше представлена, але, можливо, напевно, тим, що там більше користуються попитом, там, наша Софіївка, там, заповідники в Звенигородському районі, можливо, з цим це пов'язано. А звідки взагалі до нас прийшов зелений туризм, тобто відпочинок як такий на селі? Адже не так давно, в принципі, якщо взяти років 10, тому він ще не був настільки популярним. Можливо, це із-за кордону ця тенденція до нас, чи звідки?
Я думаю, що теж тут, як то кажуть, зацікавленість, напевно, і наших місцевих жителів, ентузіастів, які в першу чергу на своєму ентузіазмі це все започаткували. А от ми, якщо подивимось по демографічній ситуації, у нас все-таки більше людей останні там роки виїжджають там із сіл, там молодь, особливо в міста. Але той ритм в місті, він все-таки не кожному притаманно його переносити там на постійно. І тому люди шукають можливості, ті, там, хто повиїздив, повернутися в село, відчути такий, знаєте, розслабляючий такий ритм сільського життя із отриманням певних там, ну, досвіду, навіть візуально побачити, як ті люди, які там працюють, там, які там готують там унікальні там речі, там, які пов'язані з кулінарією, там, ремесла наші, там, виготовлення різноманітних іграшок, як це відбувається безпосередньо такими людьми. І я, ну, наскільки я знаю, там навіть проводяться і майстер-класи, там і навчання таких відпочиваючих, щоб, ну, я думаю, за першу чергу для тих, хто приїздить, це все-таки не передав, ну, такі відчуття, які неможливо там отримати в першу чергу в місті. Тобто це зумовлено психологічною потребою, я так зрозуміла насамперед, міських людей повернутися до своїх витоків? Ну, я думаю, да. Ну, знаєте, все-таки по життя в селі, воно, ну, більш таке спокійніше, інколи хочеться такого спокійного ритму, якось розслабитись, не бути постійно заведеним, метушитися, вирішувати ті чи інші питання. Все-таки, як кажуть, все-таки відпочивати. Чинок, він потрібен, і люди не всі можуть там виїздити за кордоном, а кому навіть це зовсім не притаманно, і його тягне там до села подивитися, як це все відбувається, та навіть і своїм дітям показати, що це все робиться людськими руками тих людей, які безпосередньо тут живуть, це не робить. Роботи, які там певні виконуються роботи і так далі. Ви сказали, що на сьогодні в нас діє 42 садиби в Черкаській області, якщо я не помиляюсь, так? Які послуги відпочиваючим, власне, надають власники цих садиб в основному? Ну, це в першу чергу відпочинок, да, це харчування, там, це майстер-класи по приготуванню там різноманітних там продуктів, виготовлення певних там, ну, виробів своїми власними руками. Якщо ми торкнемося по тих послугах, які там тематичні села надаються, можна окунутися в ту атмосферу тих ігор, тих знарядь праці, якими там, в які ігри гралися там наші предки, тими знаряднями праці попрацювати, як ті часи люди могли собі приготувати там, то навіть і продукти харчування там по кулінарії і так далі. Тобто повернутися до своїх витоків. Я думаю, так. Да. Скажіть, будь ласка, чи існує на державному рівні якась підтримка цієї галузі? Адже ми говоримо про те, що зелений туризм не так давно в нас почав взагалі функціонувати і на території нашої області в тому числі. Ну, скажу так, да, в першу чергу вже говорив про те, що зелений туризм для України – це нова така сфера. В першу чергу ми говоримо про те, що такі ініціативи – це приватні ініціативи тих власників садиб, які живуть там, які хочуть в першу чергу розвиватися, щось спробувати саме, але якщо ще за це можна там отримувати певну винагороду, я думаю, це для них є тим стимулом, який їх рухає вперед. На державному рівні є певні програми підтримки малого підприємництва, немає окремої програми, яка підтримує там розвиток зеленого туризму. От в нашій Черкаській області свій час, якщо я не помиляюсь, останні там є регіональний фонд підтримки малого підприємництва. Він певні роки фінансував деякі проекти по зеленому туризму, але от останні роки, якщо я не помиляюсь, 13, 14, 15 роки, цей фонд не профінансував жодного проекту. Я не говорю там про сільський зелений туризм. От ми зараз, я на посаді за декілька місяців і маю намір все-таки відновити ту роботу фонду, яка була б спрямована
спрямована на підтримку підприємницьких ініціатив і, зокрема, зеленого туризму, так як популярності він все-таки набуває більшої, а ті люди, які цим займаються, вони всі за свої кошти намагаються вдосконалюватися і придумати щось інше і розвиватися. Тому, якщо ми відновимо роботу такого фонду, я думаю, це буде певна допомога для тих підприємців, які мають намір рухатися вперед в цьому. Тобто можна сказати, що програми є, але фактично вони не є дієвими? Програми є, але все, ми можемо задати кожному із них питання, що в першу чергу цікавить допомога фінансова, правильно? І без належного фінансування, фінансової підтримки, будь-яка програма, вона буде не дієвою. Тому програми є, бажано до нього фінансування, це буде той дієвий механізм, який допоможе нашим підприємцям розвивати сільський зелений туризм. А які акції, які стосуються саме зеленого туризму, відбулися впродовж останнього року саме в нашій області? Таких, скажімо, загальних акцій чи акцій широкого масштабу не було. Ми там той, скажімо так, департаментом, да, виготовлені і такі буклети рекламні, то ви показували «Зелені садиби Черкащини», також є туристичний буклет «Черкащина туристична, 5 сезонів». Зокрема, в цьому буклеті теж є представлені наші зелені садиби. Ми, як з боку департаменту, ми створені навіть сайт туристичний Черкаської області, де розміщені всі зелені садиби з контактами, з описовою частиною, створена сторінка в мережі Facebook, де ми намагаємося відображати всі ті події, які у нас відбуваються в галузі туризму, там таким чином популяризувати туристичний продукт Черкащини, зокрема ті події, які там відбуваються по зеленим садибам. А наскільки ви відчуваєте от ініціативу із глибинки? Чи є вона? І наскільки активні самі селяни саме у створенні таких зелених садиб на сьогодні? Ну, ви знаєте, от я сказав про те, що в нас є 42 зелені садиби. І от, якщо порівняти 2013 рік і 2015, кількість таких садиб зросла на 10. Але є певне питання в тому, що законодавство дозволяє тим підприємцям, які в своїх господарствах створюють такі зелені садиби, і якщо там кількість проживачів чи не більше 30 осіб, вони, ці підприємці, не можуть не реєструватися як суб'єктами підприємницької діяльності. І тут вже виникає питання тому, ще хотів би сказати, є в області, наскільки я знаю, спілка розвитку, підтримки сприяння сільського туризму, яка добровільно сама там придумала і започаткувала таке добровільне атестування там сільських зелених садиб. Так от, із 42 таке тестування пройшли, якщо я не помиляюсь, 14. Можливо, у мене цифри можуть різнитись. Тому не всі підприємці, вони відкриті, вони говорять про себе, можливо, побоюючись тих там перевірок, які можуть здійснюватись там податковими органами чи ще іншими. Є така проблема в цьому. Жити у злагоді з природою, дихати свіжим повітрям, харчуватися тільки натуральними та свіжими продуктами, пити джерельну воду та парне молоко для багатьох є раєм на землі. Саме за цим і їдуть у село. Тут все своє, вирощене дбайливими господарськими руками, смачне та корисне. І нехай на яблуці або груші, зірваними вами з дерева, не буде написано «без ГМО», ваше внутрішнє чуття підкаже вам, що це натуральне, таке, яким йому і належить бути. Це повернення до першоджерел, краса сільських пейзажів, близькість річок, озер, лісів, гір, відсутність стресів та метушні, здорове харчування добре впливають на людину, зміцнюють її і духовно, і фізично. Однак зелений туризм містить і пізнавальний елемент. Тож давайте поговоримо зараз, який саме, будь ласка, який, на вашу думку, пізнавальний елемент містить зелений туризм? Ну, я в першу чергу думаю, що це те, що все можна створити своїми руками. І
ті відвідини зелених садиб, ті майстер-класи, які показують власники, вони все-таки от, і з такою функцією. Ви, як люди, які практично займаєтесь зеленим туризмом, як можете сказати, який же пізнавальний елемент має зелений туризм? І наскільки він є важливим взагалі саме в цій галузі? Ну, я дещо хочу додати до того, що ви вже сказали. Справа в тому, що зелений туризм повинен бути не тільки пізнавальним, а й навчальним. На мою думку, ось склалося таке враження, що ось зелена садиба, вона представлена в більшості своїх випадків якимось таким певним типом. Тобто це непогано, це добре, але я думаю, що треба прагнути до різноманіття. Це повинна бути не просто садиба, прикрашена українськими рушниками, де роблять певний вид майстер-класів. Це повинні бути різні садиби різного напрямку. Наприклад, це повинні бути садиби, які повинні мати такий навчальний характер. І тоді це дозволить, от те, що ви сказали, що зараз в основному зелені садиби, вони розміщені в певних регіонах. Тобто, де вже є місця, пов'язані з якимись історичними фактами, подіями, народженням відомих людей. А як же цю галузь розширити в інші райони області, де немає таких визначних якихось місць, чи немає видатних людей, які б народилися в тих селах. А все одно людям треба якось жити, виживати, працювати. Я думаю, вихід з цієї ситуації саме полягає в тому, щоб люди подивилися, що в їхньому селі розвинене найкраще. В кожному ж селі є пасічники, виноградарі, є люди, які добре готують. Люди, звісно, що бояться. І, можливо, не варто починати зразу з організації зеленої садиби. Варто просто сказати про себе, що я є. Ось, я вирощую бджіл, я роблю мед. У мене є корова, я її дою. Якщо хочете, от приїдьте, подивіться, як я це роблю. Тобто, на початковому етапі саме ось пізнання чогось повинно привернути увагу туриста до тієї чи іншої садиби, до того чи іншого села. Адже сьогодні в селі роботи в людей фактично немає. Земля віддана в оренду великим підприємцям, які її обробляють. Людина лише от вирощує продукцію для свого власного вжитку. А я думаю, що варто все-таки от оглянутися навколо, подивитися. І навіть я думаю, що ось і облдержадміністрація, відповідні туристичні відділи повинні от рекомендувати в певній мірі людям от займатися саме такою діяльністю. Тобто це дозволить розширити по всій області такі садиби. А стосовно того, що люди бояться на перших етапах там оформляти, адже вони їздять на базарі, так само торгують своєю продукцією. Тобто, можливо, зразу не приймати там на день, на тиждень, на місяць людей, а просто от як в рекламних цілях презентувати свою продукцію. Якщо люди підуть до людини, ну, зайдуть у двір, придбають банку меду, відповідно, завтра прийде 5 людей, післязавтра 10 людей. І тоді от такий виробник продукції, він з задоволенням, з чистою совістю піде і оформить свою зелену садибу. А звісно, що люди бояться. Коли нема клієнта, а над ним вже є відповідний контроль, звісно, люди бояться. Тому, я думаю, на перших етапах кожен виробник, кожен сільський господар повинен подивитися, що він може запропонувати людям, мати зиск і собі, і туристам. Пані Іра, який пізнавальний елемент, на вашу думку, несе зелений туризм? Зокрема, можливо, той, яким ви займаєтесь? Я ось, ну, в мене вже чимали досвід, 10 років займаюся, але цього року в мене жили люди із маленькими дітками. І от я побачила, як цей хлопчик 4 роки, як він бачив, як росте картопля. Квасолю рвав, рвав горох. Це було диво. Спочатку я йому зайчика морку приносила, а потім він сам її рвав. Розумієте, дуже пізнавальний елемент. Але, от я тут би сказала, тут не почнеш з того, що каже пані. Через те, що не прийде людина отак собі з неба, не приїде. Треба спочатку на таких садибах, як моя, організувати майстер-класи.
Я вже декілька разів, у нас тут, в Негородському районі, є Микитенко, директор оцього центру зайнятості. Я до нього підходила, і підходила до дівчат, і кажу, давайте проведемо, не у вас у стінах, бо я була у них у стінах, в чотирьох стінах проводять навчання. От розкажуть, от так, приходьте, приїжджайте, в нас все добре. І ніхто після того не почав приїжджати і дивитися. А треба на такій садибі, як моя, де така жінка в годах, сама собі організувала, сама пече хліб, майстер-клас проводить. І тоді підуть люди, і люди підуть за мною, наприклад. Я казала, вони тоді зібрали голівсівських рад, зібрали там активістів, хай побачать. Що вони побачили в чотирьох стінах? Я рекомендую настоятельно вам. Тому що якщо це не внітрить, то, як ви кажете, банку молока, хто прийде візьме в селі? А зараз до мене, наприклад, йдуть люди, бо от случай був, випадок такий. Спочатку я звернулася до одної жінки, кажу, мені треба курицю зарізати, бо там армяни приїхали. А вона, тобі треба, то вирости. Ну, я не можу і виростити, і приготувати, і подати, і все це я. А тепер вже люди зрозуміли, в селі ви бачили, одні несуть молоко, другі персики, ті груші, сливи, помідори. Перший помідор несуть до мене в садибу, тому що у мене гості приїжджають здалека. Так що починати, хай починають і так, і сяк, але отак на місці треба все вивчення. І я пропонувала, коли був відділ культури і туризму, я їм казала, що я згодна в себе проводити отаке, там мені щось хай заплатять, бо це таке. Але факт то, що побачать, як все це робиться. Тільки готовий приклад може заінтересувати другу людину. Якщо ж робити у чотирьох стінах, нічого не буде. Отаке моє мнення. Ми говорили про те, що існують різні проекти державної підтримки галузі, але вони не завжди є дієвими. Поряд з тим є спільні проекти, які, наприклад, наші активісти роблять разом із представниками інших країн. Серед них це україно-польський проект, який називається «Сприяння сільському мікропідприємництву в Україні». Тож, давайте поговоримо, пані Оксана нам детально може про нього розповісти, чому він зародився, коли, як і що в рамках цього проєкту у нас вже відбулося. Я, по-перше, дякую колезі за згадку цього словосполучення «тематичні села». Да? І я дуже втішена тим, що про нашу діяльність все ж таки знають і в облдержадміністрації. Тим більше, що цього року, це другий рік, який ми працюємо з цією ідеєю, тематичне село – це така концепція не стільки розвитку туризму, скільки відновлення економічної і творчої активності на селі. Це європейська концепція, яка добре себе зарекомендувала, починаючи від свого народження в Австрії, в Німеччині, в країнах Прибалтики. Ну, а ми з подачі, з ініціативи наших польських друзів, це Щецинський навчальний центр Фундації розвитку місцевої демократії, з колегами, це ми експертна група Міжнародної громадської організації «Інститут демократії імені Пилипа Орлика», яка в Черкасах працює. Ми пробуємо цю концепцію впроваджувати за польським прикладом в Україні. І цього року ми дуже втішені, що наші партнери пішли нам на зустріч, і ми втілюємо цей проєкт виключно на Черкащині. Таким чином ми зробили Черкаську область фактично пілотною. Як у нас це вийде? Будемо дивитися за результатами. Ми працюємо в 14 селах. 6 із них – це ті села, які брали участь в проєкті минулого року. Це в Уманському районі село Коржова, в Жашківському районі село Сорокотяга, в Канівському районі Межиріч, в Чигиринському районі Суботів, Головківка і Івківці. І ми додали іще одне село на лівому березі. Це ми дуже ризикували. На лівому березі дуже мало працює от проєктів міжнародної технічної допомоги. Це Гільмязів. В Чигиринському районі до нас долучилася Боровиця, в Черкаському районі Леські. До нас долучився Кам'янський район з Грушківкою і Лузанівкою. В Жашківському районі долучилося село
Охматів і в Уманському районі Пугачівка. Оце 14 сіл, в яких ми зараз працюємо. Я дуже, дуже вдячна от за цей поворот, аспект саме пізнавальний, тому що, мені здається, в Україні дуже звужене розуміння взагалі сільського зеленого туризму. По-перше, у нас немає відповідного закону, немає чітко даного визначення цьому виду діяльності. І тому ми зводимо все до садиби, до параметрів конкретної садиби, що це, значить, кров, скажімо, над головою, ліжко, постіль, там якісь елементи майстер-класів, харчування, чисте повітря, город і все. І все. Побутові. Да, побутові речі. Тому це фактично той же самий матрасний туризм з невеликими елементами розваги, який орієнтується на досить таку вузьку, дуже камерну таку аудиторію. І мені здається, що оце розуміння, ну, таке вузьке розуміння, воно трошки стримує і підхід. От, скажімо, ми почали з того минулого року, ми не знали дійсно, що таке тематичне село, що таке ця сама економіка емоцій і розваг на селі, яка застосовується для того, щоб дати можливість сільським людям реалізуватися не тільки на городі і не тільки у виробництві продуктів харчування, а й в наданні цих послуг, і не тільки послуг обслуговування, скажімо, людини, яка приїхала у тебе спить і їсть, да? фактично готельного бізнесу, а дати ті ж самі освітні, просвітницькі, культурні послуги. Тобто людину прийняти там, де фактично, от я для себе бачу сільську місцевість, це як межа між тою нетронутою природою і оцим стартом людської цивілізації, розумієте? Тому що людство, в принципі, нічого нового не придумало для свого життя. Колос як ріс, він так і росте. Молоко як від корови береться, то його іншого джерела немає, розумієте? Вода як вона була, вода той же самий горщик. Ну що, ми все інше це як інтенсифікація, технологія збільшення, там полегшення якесь, нанотехнології це управління, а йому ми все те ж саме, що і їли багато тисяч років тому. І тому от людина, яка з міста приїжджає, вона зараз в місті, вона відірвана від цього. Вона для себе в селі зараз навіть здатна зробити більше відкриттів, ніж це було б, ну, скажімо там, років навіть 30, тому що от, коли моє дитинство, там і юність була, бо зараз відірвані геть зовсім, і от правильно колега сказала, що навіть як росте та морковка, і де той горох збирається. А що стосується почати там з чогось такого глобального, то ми були здивовані. От наш експерт проєкту з польської сторони Вацлав Ідзяк, який, власне, у нас є сторіночка в Фейсбуку, вона називається «Придумати село наново». Да? Це назва фактично його книги. І він каже, що можна почати бізнес з шворки метрів 5, лужка і стіжка. І розумієте, от практика показує, от у нас в понеділок пройшла подія, туристична пропозиція, яка зроблена в Суботові, забавлянки ігри розваги Старого Суботова. Люди дорогенькі. Для тих ігор можна використати все, хоч чоботи 45-го розміру, хоч звичайна якась палка. Це такий, і якщо людям показати, що це можна, не треба мостити там одразу готельні там три звізди умови, як вимагається часто для того, щоб сертифікувати садибу, так от, да, там же вкласти скільки треба для того, щоб її сертифікувати як положено, да? Там треба дотриматися купи всього. Якщо показати, що це можна робити фактично з нічого, а це от, колега Вікторія, це нашим учасникам проєкту показали наші польські колеги, тому що ми от другий рік поспіль вивозимо тих, хто наважується ступити на цей шлях от в Польщу, то я думаю, що і активності більше буде просто. Я перепрошую, все-таки ви говорили про те, що в цьому проєкті задіяно 14 сіл. Так. От якщо коротко, то чим, власне, займаються учасники цього проєкту? Це ігри, це розваги, це пізнання навколишнього світу. Що ще? От просто перелічіть. Кожне село вибрало для себе, ну, скажімо, свою ідею. Як правильно Вікторія сказала, ґрунтуючись на тому, що є, люди вивчають свої села. Вони для себе відкривають свої села по-новому. Тобто, якщо це то чудова пропозиція Івківців, Зерноленд,
то вона народилася навколо уже здійсненого дослідження і величезної роботи, яка була пророблена от Назаром Лавріненко і Вікторією навколо відновлення старого млина. І далі вони, доповнюючи цю пропозицію, вони можуть 3-4 години фактично прийняти групу з 30 осіб. Скільки, Вікторія, у вас вже груп 12 побувало цього року, так? От вони приймають людей, і люди, чесно кажучи, звідти і ще, воно передається, воно пішло. Навіть без такої системної реклами пішло все. От, скажімо, ідея Межиріча, давня археологічна пам'ятка, ніяк не введена фактично в оборот екскурсійний. Коли ми почали це робити, да, ну ми туди, ну вибачте, з трудом самі згадали, що там, вона ні позначена була, нічого. І коли придумали наші канівчани, от межирічани, там, Ніна Пустовоїд, власне, вона бізнесмен сама, вона підприємець сільський, вона власниця кафе, досвідчений підприємець, яка схотіла розширити просто палітру своєї послуги. І разом з канівчанами вони придумали цю для дітей забаву, теж 4 години з майстер-класами, з походами, з квестами костюмованими. Ну, захват просто у дітей повний, це подорож в країну Мамонтландію. Да? То село тепер, получається, уже, якщо ви будете їхати, побачите номерки на будинках, вони вже у вигляді цих мамонтів, уже село знає, що вони навіть, розумієте, село починає пишатися, якось себе усвідомлювати геть зовсім по-новому. От точно так же, от в Суботі вони використовують інший матеріал. Не введений був в екскурсійний оборот в Коржовій чудовий діючий водяний млин. Розумієте, він діючий, але він абсолютно не був в екскурсійному обороті. Його доповнити оцією, ну як, культурною, розважальною, креативною програмою, а я вам так скажу, що в селі можна викладати повний курс середньої школи, починаючи від літератури, закінчуючи природничо-науковими циклами, це фактично величезна, відкрита, зелена школа. Ми її адресуємося насамперед, спочатку до дітей, до вчителів, для того, щоб вони витягали своїх вихованців з класів і везли їх в село, фактично, тому що вони на цих емоціях, от навіть і Сухомлинський рекомендує отримувати дітям, давати дітям отримати емоції, бо в місті вони дуже сильно обмежені. Ну і так от, Головківка у нас – це картопляне село. От, і десь на Гільмязі вони для себе село відкрили, я ще не знаю, у них презентація їхньої пропозиції буде 11 вересня. 5 вересня буде презентація якоїсь унікальної пропозиції в Хмільній Канівського району, там буде садиба чи щось пов'язане з давньою Русю, бо там і Родень, там буде щось неймовірне там буде. І кожне село. У нас більше 800 сіл на Черкащині. І я переконана, що кожне село має в собі ту родзинку, незважаючи там на якихось ну, відомих особистостей, кожне село має ту родзинку, яку воно може віддати, запропонувати і запросити до себе людей. Отже, ми можемо відкривати практично наші села наново і практично кожне наше село, як я зрозуміла з того, що ви говорили. Дякую. Дороги будемо прокладати. Дякую. І їздити в села. Наші кореспонденти із Черкаської служби новин побували на Канівщині і бачили, як світилися очі тих діток, які, власне, і брали участь у проєкті. Тож, пропоную переглянути відеоматеріал. Пошук нових фінансових джерел тут розпочали 2 роки тому. Дізнавшись про проєкт, активісти села згуртували творчих та небайдужих односельчан. Із бізнес-ідеєю такого собі тематичного села звернулися до сільського голови. Отримали підтримку. Агротуристичні ж пропозиції щодо розвитку та відбудови рідного краю вивчали у Західно-Поморському воєводстві Польщі. Щоб село не занепадало, а навпаки процвітало, і його мешканці від того, що вони згуртувалися в своїй громаді, робили гарну спільну справу. Місцеві жителі охоче долучилися до втілення проєкту. Нині відвідувачам пропонують екскурсію на унікальну стоянку мисливців на мамонтів. Тут дітям розповідають, як жили люди 15 тисяч років тому. Дійство захоплююче та стилізоване. Головне, що ми стараємося показати і пояснити дітям, це те, що історія і історія дописемна може бути не тільки цікавою, але може бути наочною і ілюстративною, такою, яка може бути
пояснення в ігровій формі і бути цікавою дітям насправді. Ознайомившись із історією, діти вирушають на майстер-класи. Теж тематичні. У місцевому кафе дітей навчають ліпити печиво у вигляді мамонтів, робити аплікації та плести з соломи різні вироби. Ми зараз навчаємо звичайному, самому простому способу соломоплетіння, з якого роблять, перш за все, капелюхи в нашій традиції, роблять вже такі аксесуари, як сумки, якісь, можливо, там гаманці, якісь коробочки. Діти будуть зараз робити найпростіше. Найпростіше що річ – це браслети або очілля. Насолодившись власноруч створеними виробами та переодягнувшись у стилізоване вбрання, діти вирушають на квест. Україна в нас одна, її кращої нема. Просто у полі дітям пропонують влучити у мішень, повправлятися у перетягуванні канату, збудувати із гілля прадавнє житло. А наостанок учасників екскурсії вітає справжнісінський мамонт. Мені подобається зробити печиво, ще подобалося робити браслети. Натягувати зараз канат, а потім, я думаю, що ми підемо їсти печиво. Те, що приготували самі? Так. До нашої студії сьогодні завітали люди, які вже успішно і не один рік займаються зеленим туризмом. Отже, пані Вікторія, я знаю, що ваш зелений туризм, той, яким ви займаєтесь, пов'язаний із Чигиринщиною, з історичним краєм. Чим цікавий навчально-розважальний комплекс «Зерноленд»? Як виникла ця ідея і як втілюється в життя? Туристична пропозиція «Зерноленд» почала створюватися у 2014 році завдяки ось уже представленому проєкту, який надихнув нас. Певна матеріальна база вже була нароблена раніше, тобто приміщення було, яке не знали, де примінити. В 2014 році вирішили зібрати всі старожитності, всі речі побуту в селі Івківці Чигиринського району. Справа в тому, що почали ми приймати туристів лише ось в цьому році, вже в нас було багато екскурсій. В основному, що ми можемо представити цією туристичною пропозицією? Перше, це, як я вже сказала, музей старожитностей, далі відвідини відреставрованого млина, у нас є маркована стежка, у нас є майстер-класи, різноманітні майстер-класи, орієнтуючись на конкретного відвідувача. Також у нас є пропозиції і цього року, які ще не втілені, але які ми вже задекларували. Це ми плануємо зробити традиційне сироваріння і в майбутньому теж плануємо зробити зелену садибу. Це поки що у нас у планах. Що стосується самого «Зерноленду», то він функціонує завдяки громаді села. Дуже багато людей залучено до роботи в «Зерноленді». Фактично, люди працюють на волонтерських засадах. Вони є фахівцями в певних галузях. Є бджолярі, є виноградарі. Якщо можна, зараз нам режисер покаже фотографії, власне, ту добірку фотографій, яку ми підготували, і ви будете продовжувати розповідь, тому я попрошу показати, як відбуваються саме ті розваги і ті екскурсії, про які ми зараз говоримо. Будь ласка, продовжуйте. Що стосується туристів, які відвідують наш туристичний комплекс, то це різні вікові категорії. Але все ж таки ми більше орієнтовані на молоде покоління, тому дуже тісно співпрацюємо із школами Черкаської області. Спочатку ми співпрацювали із ближніми школами. Це, до речі, і є така порада тим, хто хоче такою справою займатися, залучіть першу ось свою школу, яка найближче до вас. Хочу сказати, що в подальшому плануємо не тільки відпочивати,
відпочинок, але й навчання учнів у даному навчально-відпочинковому комплексі. Тут можна проводити факультативні заняття із різних дисциплін – і географія, і історія, і суспільствознавство, і те саме трудове навчання. Тобто, залежно від того, що побажає вчитель, що навчити дітей, чого побажає вчитель навчити дітей, ми можемо відповідно запропонувати певну програму. Ресурси нашого села і, відповідно, ті ресурси, якими володіє наш туристичний комплекс, дозволяють це робити. А хто зазвичай до вас приїздить? Це зазвичай родини з дітками, чи просто подружжя, чи люди вже такого середнього віку? Справа в тому, що туристичний навчально-відпочинковий комплекс – це не зелена садиба в тому розумінні, в якому, де можна відпочивати день, тиждень чи місяць. Це просто громада села привертає увагу до свого села, це тематичне село, привертає увагу до свого села і показує, от, що є цікавого в цьому селі. Зазвичай люди різні. Це можуть бути сім'ї, які проїжджають там з Чигирина до Холодного Яру. Це може бути заздалегідь домовлений шкільний клас, який приїжджає на відпочинок. Це може бути екскурсія від години до 5 годин. Це, як правило, кожна група включає в себе різні категорії. Тому що якщо це дитяча група, то відповідно є супроводжуючі. І дорослі не будуть сумувати, поки діти відпочивають. Кожному знайдеться заняття за вподобаннями. Це і кулінарні майстер-класи, і стрільба з луків, і різноманітні майстер-класи по народній творчості. Ми запрошуємо майстрів, різних майстрів. Це і керамісти, це і соломоплетіння, це і вишивка, і ткацтво. Тобто це різноманітні, можуть бути задоволені різноманітні інтереси людини. Віра Чепурна приїхала до нас із Морениць, з того села, власне, де й народився Тарас Шевченко. Тож, наскільки ваша діяльність пов'язана із ім'ям цієї людини? Ну, звичайно, жити в такому селі, де народився Шевченко, це, ну, велика відповідальність і велика нагорода, я б сказала. Я родом сама з Чернігівської області. Приїхала сюди по направленню, працювала 32 роки за виробництвом хлібокомбіната. Потім вийшла на пенсію і вирішила займатися туризмом. А Шевченка, звичайно, я весь час, я, от навіть мої відвідувачі всі кажуть, що дуже шаную. Я завжди традиції, старовини, випічку робимо, і малювання, і Шевченко ж малював весь час. Ви і садибу ж назвали так, що пов'язано саме з ім'ям Кобзаря. Навіть ось приїжджали до нас з Австралії, так вони такі вірш оставили, що я в тім селі, де колись Тарас Шевченко народився. Ну так, дуже, дуже люди їдуть, іменно зв'язане з тим, що тут народив Шевченко. Я знаю, що ви вже 10 років займаєтеся зеленим туризмом. Розкажіть, будь ласка, як ви починали і що маєте тепер, що було тоді? Ну, навіть сусіди кажуть, що мою садибу вже не впізнати. Не впізнати в якому плані? В тому плані, що кожен клаптик вже оброблений любов'ю, руками. Є сіновал, є дитяча площадка, є скам'я усамітнення, ну, басейн, фонтан, ну, дорожки, все благоустрій вже, скважину зробили, все для людей. І я все-таки наполягаю на тому, що якщо буде декілька садиб, можна більше прийняти людей, і тоді можна робити ці майстер-класи. Я, ну, не знаю, як можуть люди ждати нежданих гостей. От як вони кажуть, приїхали і приїхали. А де взяти того майстера, де взяти матеріали? У нас зовсім не так побудовано. Приїжджають люди на садибу, і потім я заказую. Заказую, ага, малюємо ввечері, на конях катаємося утром, горшки ліпимо в обід. Отако все, все це пов'язано, ну, навкруг садиби, я вважаю. Ну, може так люди вміють, нехай так роблять. Ну, ми працюємо так. А які цікаві історії, можливо, за час вашого господарювання виникали, і що ви можете ними поділитися з нами сьогодні? Саме пов'язані із відпочивальниками. Ну, багато цікавих історій. Ну, перше можу розказати, як приїхали гості, а я стою і плачу. В общем,
мікроавтобус приїхав, приїхало 9 осіб. І я, ну якось так от, ну емоційно, думаю, Боже, до мене приїхали люди. Я, але ще ж вони перед цим подзвонили, що ну, зустріньте нас, я хліб, сіль, нарушник, виходжу. І сама не відчуваю, як у мене течуть сльози. І підходить, ну, вони, може, не зрозуміли, тепер я вже не плачу. Я радію, коли зустрічаю гостей і все. А тоді, ну, такий емоційний сплив. А то ще була жінка одна. От цікаво, я ось хочете прочитаю, як вона написала. Вона подзвонила і каже, мені 60 років, я хочу вас відпочити. Я кажу, ну, і я така, приїжджайте, ми з вами поговоримо. Вона, ні, я говорити не буду, я їду побути наодинці. Так от, хочете, я прочитаю, як вона написала після відвідин. Оце мені цікаво. Ой, де ж воно? Ага. Як важко знайти розраду для душі у великому місті. Воно ніби всотує в себе і силу людську, і волю, і навіть забирає частку тебе самого. А тут, у Шевченковій колисці, я відчула, що хочу жити, радіти, і є сила вселенна планів та звернень. За це величезна сердечна дяка жінці з блакитними очима, ну замітила ж. І її рукам невтомним, і доброму її серцю. Низький уклін вам, Віра Степанівна, многоє літа. Малахова Світлана, місто Київ. Бачите, от даже один цей отзив і вже дає, ну мені, наприклад, дає наснагу, да, бажання працювати. Ну, багато ще є отзивів, ось можете подивитися. Ну, зараз вже багато і в інтернет пишуть. Я хочу сказати, що пані Віра сьогодні привезла нам оце книгу відгуків і книгу реєстрації відвідувачів, які в неї відпочивали. Я знаю, що такі речі ну, далеко не кожен веде. Для чого ви, що вам це дає? Ну, я, во-перше, працювала, як сказати, начальником, і я привикла документи вести. І коли я зареєструвалася в спілці сприяння розвитку туризму, мені порекомендували вести дві книги. Книга приходу гостей і книга відгуків. От я так і вела. Це вже друга книга. У мене одна вже списана є книга. Ну, а зараз вже більш поширений інтернет, то вже, ну, наче цей. Не ведете вже зараз? Чи ні, я веду. Веде? Ось, подивіться, і сьогодні записано, все записано. Уже в цьому році, ось дивіться, хто був останній у мене, Зубко Юрій Петрович, хто знає, хто це такий, замісник міністра культури. І він другий раз уже був, а черкаське начальство до мене не приїздило. От так, не можу сказати, що мене відвідують. І коли я, взагалі-то, ну, був такий момент, що я добивала, щоб у районному, районний відділ культури і туризму, щоб вони завели ще людину, яка відповідала за туризм. Бо прийду, кажуть, у нас нема людини, яка за це відповідає. Ну і тоді кажуть, уже буде. Буде, то дивись, тепер будемо тебе контролювати. Ну, якось у нас ще таке розуміння, якщо дадуть людину, це для контролю. Та нащо ви дайте людину, яка посовітувала, щось нове ввела. І оце розказують польські-мольські там ці, як казали, ну, досвід. Я про нього навіть не чула, хоча 10 років займаюся туризмом. Чому? Чому обласне начальство? Якби ви чули, то ви б брали участь. Я вже давно була там, да. І брала б участь, і наприклад, і свої садиби, хай би. У нас теж і гончарство, і соломоплетіння, і петриківський розпис, і коні. Все це в нас є. Тільки ж, ну бачите, без поляків ми самі працюємо. Якщо да. Раптом отримуємо продовження, то ми нас винагороджено обов'язково. Так, пані Віра, вона дуже активна жінка, да, і особливо, що стосується зеленого туризму. Я знаю, що у вас є навіть дерево свого роду, да. Таке своєрідне. Розкажіть, будь ласка, що це таке? І я думаю, це гарна традиція. Можливо, кожен із нас міг би створити таке своє дерево і ну, таким чином увіковічнити свій рід для своїх нащадків. Ну, тут вже я скажу так, що краще раз побачить, ніж 10 раз почути. Я запрошую вас усіх, ну і телеглядачів, хай приїжджають і побачать. Діло в тому, що навіть з Ленінграда приїжджали і кажуть, супер, нігде не виділи такого. А наші, але ось я вже запросила, наші школярі цього року, дві групи школярів приходили і дивились дерево. А можна із сусідніх сіл, хай би приїжджали, я ще й чаю наготовила, і пиріжків напекла, їх пригостила. Хай приїжджають, хай вчаться, ну, якщо є, чому вчиться. Ну, я думаю, то що розкажіть, вже, що ж це за дерево? Там же ж не проста схема, я просто його бачила, але хочу, щоб ви сказали як автор.
Ну, я не автор. Автор у нас Лілія Зоркіна. Це дівчина, яка вчителькою в школі працює. І вона мені запропонувала зробити це дерево. І я погодилась, дала їй дані. І от уявіть, я собі дала їй тільки так, що там у мене є дві сестри, у якої в одної дочка і син, в другої два сина, там у свекрухи тето-тето діти. Все це зробила вона сама. Але ви от уявіть, як я розказую це, всі люди дуже заслуховуються і дуже їм подобається. Саме дерево поділила на частини. От погано, що навіть фотографію не взяла. Значить, корінь дерева, корінь символічно, тоді основа дерева – це мій чоловік, і тоді я. І далі вже йдуть онуки, діти. А внизу я до заміжжя, а тут чоловік до женітьби. Понімаєте? І от матері наші зображені квітами, які нахилені донизу, які чорні пелюстки мають. Я, ну, звичайно, що я ж це малювала 8 років назад, ще була така гарна жінка, там така пишна квітка, але пелюстки опущені донизу. І от я завжди туристам кажу, приїжджайте ще, розказуйте людям, що тут таке є. Кажу, бо інакше ці пелюстки опадуть і будуть отут на полу лежать. Тобто, ну, це для мене буде погано. І дійсно так, коли немає туристів, коли ніхто не дзвонить, якось думаю, вже щось болить, щось недобре. Тільки дзвоночок, включається друге дихання, і все добре, і все є. Ну, таке. Хочу сказати ще, що на моєму шляху, от на процесі розвитку, зустрічались хороші люди. Ну, тільки не в адміністрації, хочу сказати. Діло в тому, що пішла в адміністрацію, в районну адміністрацію, я коли захотіла це займатися, пішла, а вони кажуть, нема грошей, то в солому спать. У мене був дім побудований для сина, але там не було ще полов, не було там, газ не проведений, нічого. І все, і я на цьому, а тоді пішла по кабінетах і дійшла до консультанта, консультант від одного там депутата. І я підходжу і кажу, що так і так, у мене оце нема грошей, не знаю, що робити. Вона каже, добре, я вам знайду цю спілку сприяння розвитку туризму. І спілка вам допомогла? Спілка допомогла теоретично, але в той же день, тільки я приїхала додому, вона дзвонить і каже, до вас прийде кореспондент. Оце я тоді зрозуміла, яку роль грають средства масової інформації. Такий... Я вам дуже дякую, общем, за цікаву розмову. Лист. І добре, що в свій час вам зустрілися допомогли, люди, так, які допомогли. І ось сьогодні ваша кипуча енергія, ваше бажання займатися цією справою, я просто бачила, з якою любов'ю і з яким життєвим оптимізмом ви це все робите. І слава Богу, що сьогодні на нашій землі, на черкаській землі, є такі люди, які відроджують наші села, які показують на наново допомагають пізнати міським жителям наново себе, свою сутність, тому що всі ми родом із села, і я думаю, нікому з нас не варто про це забувати. І наше коріння, наша поповина закопана глибоко саме в селі. І хочу сказати, що це була програма «У фокусі подій», і сьогодні ми говорили про зелений туризм. Я бажаю вам гарного відпочинку і завжди знаходити можливість для цього. І обов'язково відпочивати в селі. Це надасть вам і морального задоволення, і покращить ваше здоров'я, і додасть позитиву, отже, зробить вас щасливішими.